Пересувна лабораторія, яка вимірює радіаційний та хімічний фон, вже другий день працює у Запоріжжі. Спеціальний автомобіль дозволяє моніторити показники в режимі реального часу в радіусі 10 кілометрів. Зокрема, радіаційний фон досліджують локально за допомогою дозиметрів та радіометрів. Для хімічної розвідки використовують спеціальний прилад СІГІ, який встановлений на даху автівки. Це система ідентифікації газів інфрачервоним спектром, яка дозволяє виявити до 400 промислових газів, а також бойові отруйні речовини. Дане обладнання було отримане деяке рік назад, деяке два, деяке п'ять, деяке шість назад. Але автомобіль саме ми отримали в цьому році, та все обладнання, яке найкраще, скомпонували в даний автомобіль. Він ще предназначений для аварійно-рятувальних робіт, для локалізації витоку хімічно-безпечних речовин, використовуючи різні типи бандажів, клинів, щитів і так далі. Оповіщення населення в разі виникнення небезпечної хімічної ситуації шляхом звукових сигналів, світових і світлових сигналів. Також, що немаловажно, ми використовуємо кабіну малої деконтамінації, деконкап 100, яка використовується під час, коли особовий склад вийшов на завдання, повернулись, вони можуть бути забруднені. Їх потрібно обробити. Це теж ми вчитали. Мають спеціалісти даної лабораторії і спеціальні костюми класу А, які дозволяють працювати на території з можливим витоком небезпечних речовин. Є в нас 4 апарати в нестиснутому повітрі, 15 запасних балонів, 4 респіратори, 4 протигази, 45 запасних фільтрів коробок, 4 саморятувальника в зв'язку з небезпечними ситуаціями. Також є відбір зразків, холодильник для охолоджуючих жилетів. Ми використовуємо під час надягання саме ось цього капсульного костюму класу А Драгера. Костюми класу Б, каски, різні прилади, ліхтарі, система інтернету Starlink, яку ми використовуємо, вибуваючи в полях або ще в якихось локаціях, де в нас немає мобільного інтернету. Наразі пересувна лабораторія працює у Комунарському районі міста, загалом у Запоріжжі вдруге, зокрема через напружену ситуацію довкола Запорізької АЕС, каже Олександр Любич. Всі прекрасно розуміють, що тут знаходиться поблизу атомна електростанція, і для моніторингу саме стоїть цей автомобіль. Тричі на день робляться замери і доповідаються. Були якісь перевищення? Незначні. Серйозних, для яких буде небезпеку та життя здоров'я людини, такого немає.